цьому році ми з вами будемо створювати ваш перший проєкт. Ми завжди будемо створювати проєкти таким чином. І це натискання на цей хрестик. Зараз ми бачимо, що відкрилось таке віконце, де ми бачимо проєкт або елемент. Що це таке, ми дізнаємося пізніше, в чому складається різниця між проєктом та елементом. Але забігаючи наперед, скажу, що проєкт та елемент створюються однаково. І так, ми знаходимося зараз в проєкті і будемо створювати ваш перший проєкт. Для цього нам потрібно перейменувати наш проєкт, дати назву. Ну, наприклад, ми так його і назвемо. Проєкт. Проєкт 1. І я завжди рекомендую одразу перейменовувати проєкт таким чином, щоб ви потім могли зрозуміти, що саме знаходиться в цьому проєкті. Тому що проєктів у вас буде дуже багато і вам потрібно буде шукати. А коли ви вже будете мати назву проєкту, то це буде набагато легше. Далі ми тут бачимо, що ми можемо вибирати розмір нашого екрану, тобто формат відео. Наприклад, якщо я буду робити щось для TikTok-у або Instagram-у, і це буде Stories або Reels, я можу вибрати ось цей формат. Якщо це буде допис, то 4:5 або 1:1. Також тут є горизонтальне відео, яке ми використовуємо для YouTube, для створення відео для YouTube. І також ми можемо самостійно налаштовувати цей розмір екрану. Наприклад, ось тут ми можемо змінювати як ширину, так і довжину. Також, якщо ми вибираємо формат, який є за замовчуванням в Light Motion, наприклад, ось цей формат, ми бачимо, що тут є така вкладка як розширення, і це кількість пікселів в довжині та ширині нашого екрану. Я завжди працюю з Full HD, тобто ось цей формат розширення, тому що цього достатньо для соціальних мереж, тому що ми маємо всі маленькі екрани, так, це мобільні телефони або планшети. Але якщо ми будемо робити ролик для, наприклад, YouTube, багато з нас смотрять YouTube з телевізору або комп'ютеру, там буде розмір екрану набагато більше, тому ми вибираємо найкращий формат розширення, тобто максимальне розширення. Ось таким чином ми будемо працювати, але і Light Motion в цьому форматі може дуже лагати, тому дивіться, як вам це буде простіше робити. І взагалі-то для соціальних мереж я завжди вибираю ось цей формат. Також є таке поняття, як частота кадрів. Це кількість кадрів або зображень на одиницю часу. І я вибираю тут максимально доступну частоту кадрів, яка є в Light Motion, але я знаю, що деякі люди працюють з частотою кадрів 30 FPS, тож вибирайте, як вам буде зручно, але пам'ятайте, чим більше частота кадрів, тим плавніше буде ваша анімація. Так, повертаю до 60 кадрів. І також ми тут можемо вибирати фон. Але тут не дуже багато кольорів, взагалі-то тут є тільки синій або зелений, але це більш для створення хромакею. Також тут є чорний, світло-серий та білий, звісно, і прозорий. Зазвичай я вибираю світло-серий або білий, або чорний, але це не має значення, тому що зазвичай ми будемо робити фон самостійно. І тепер, коли ми вже ознайомилися з цими вкладками, ми можемо створювати наш проєкт. Натискаємо «Создати проєкт». Ось наш перший проєкт. А в наступному році ми вже з вами розглянемо, як створювати власний фон, працювати з шарами, змінювати їх, переміщувати і так далі.